Добрий день, ми з України. Почнемо з приємного. З котиків. З наших котиків. Бійців ЗСУ. Успіхи наших ЗСУ доводять ватноголових у Білгороді до справжньої параної. Покупаємо штанішки, хлопок, качество. В смислі хлопок? Говорю, качество, бомба. Яка бомба, де? Ну з такими клієнтами на роботі згоріти можна. Непроста ситуація за перебріком змушує деяких українців навіть співпереживати. Надивилася ці новості про пожари в Росії. Розпереживалася. Хоч би дощ зараза не пішов. Такий настрій можна зрозуміти. Адже деяким україночкам доводиться відчувати на собі муки безвізу. 2 місяці тому чоловік мене відправив у Німеччину. І каже, вчи мову. Питає, ти вивчила мову? Ти щось вчиш? Да, я вивчила. Слово «іх мьохте» означає «я хочу». І я йому кожен ранок кажу, «іх мьохте додому, б***». А все через сусіда, який бряцає зброєю. У той же час у нас навіть собаки розумніші за їхніх пропагандистів. Ти розумніший за Скабєєву? Розумніший, да? Іди покажи, що таке паляниця. Принеси паляницю. Давай. Сядь. От що у нас паляниця, да? Оце паляниця. А Скабєєва – ЗСУ є справжніми кумирами свого народу. Українські солдати як кава. Вони або дуже міцні, або дуже гарячі. А російські солдати як чай. Вони або розсипні, або в пакетиках. Дякуючи ЗСУ, диктатори Бульбашенко та Путлер стали об'єктами жартів. А скажіть, рішення стати гомосексуалістами – це був ваш осознаний вибір? Это было предложение Владимира Владимировича на одном из переговоров. Если мы решим поставить Путина в угол в качестве наказания, то как долго он должен будет простоять в углу, чтобы понять все свои ошибки? Много времени это не займет, ему придется пробыть в углу всего лишь несколько секунд, пока не прозвучит команда «Огонь». А от Бульбашенку та Путлеру не до жартів. Адже їхні нікчемні плани руйнуються навіть в тимчасово окупованих містах. Що ви кажете по-русски в СМІ? Огромна очередь на гуманітарку. Що не ви кажете по-русски в СМІ? Толпа на площаді протестує. Слава Україні! Які б різні українці не були, всіх нас об'єднує один і той же пароль. Паляниця, паляниця, паляниця. Добре. Паляниця. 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 Відно, що я не москал. Наш сміливий слоган також став символом єдності та наснаги. Навіть для інших країн. Тільки подивіться, як реагують на прапор України в Іспанії. Правда на нашому боці. Перемога за нами. Як тобі тепер кажуть у нас в Україні, як крейсер Москва до дна. Ой, у воді чемна калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Уріним пургом каліна ретеліра. Але нашу славну Україну той гей розвеселимо. Стій, не гортай. Ну почекай трошечки. Гарного дня тобі та чудового настрою. А тепер гортай далі.